Вже за місяць в селі Хрономічному на цьому місці почнуть зводити дитячий майданчик. Гроші на його будівництво – це 100 тисяч гривень – надала Вінницька міська рада в рамках угоди з Агрономічною сільською радою. Для тутешньої територіальної громади це буде перша сучасна площадка для малечі. До речі, поряд знаходиться єдиний у селі дитячий садочок. Допоки будівництво майданчику не розпочалось, діти Агрономічного бавляться на площадці перед будівлею сільської ради. У нас є майданчики, ну це мешканці своїми силами. А це буде стаціонарний, такий як по місту, красивий. Створення ігрової території – не єдиний соціальний проект, що за сприяння міста цьогоріч реалізується в селі. З 300 тисяч гривень, що виділили з Вінницької казни на розвиток його інфраструктури, відремонтували одну з 35 багатоповерхівок. До кінця року також освітлять дві вулиці. Подібні інвестиційні угоди мають ще 4 сільських та одна селищна рада Вінницького району. Співпрацюють з містом вони на взаємовигідних умовах. Вінниця розширює свою територію, громади отримують гроші на розвиток. В основі ці кошти були використані на об'єкти соціального призначення відповідно до укладених угод. Кому дорогу, кому освітлення, кому дитячий майданчик. В принципі, то, що було за бажанням відповідних територіальних громад, ми пішли на зустріч. Загалом на потреби прилеглих до Вінниці сіл в цьому році з бюджету перерахували вже 1 600 000 гривень. Ще 100 тисяч надійдуть найближчим часом. Налагоджуються транспортне сполучення з довколишніми населеними пунктами. Їхнім мешканцям в прозорих офісах надають адмін- та соцпослуги. Тісний зв'язок також у сферах охорони здоров'я та освіти. У нас по сільських селищних радах не вистачає дошкільних навчальних закладів. Тут місто теж надає допомогу в вирішенні цього питання, тому що сільська рада не завжди може знайти кошти для того, щоб терміново відбудувати такий от заклад. Це потягне десь більше 10-12 мільйонів гривень. А місто Вінниця радушно надає допомогу в вирішенні цього питання. По освіті, які послуги? Це мається на увазі по школам, дитячим дошкільним навчальним закладам, позашкільним закладам. На загальну суму послуг було надано на 10 100 000 гривень. Втім, добросусідства не вимірюється лише грошима, кажуть у мерії. Головне, аби мешканці прилеглих сіл, як і вінничани, мали доступ до якісного сервісу. Найближчим часом жителі Агрономічного, Ставниці, Лукімелешківської, Якушинців та Стрижівки зможуть користуватися послугами цілодобової варти. Допомагатиме місто і у прибиранні доріг у зимовий період. Серед ініціатив – запровадити роздільне збирання сміття у двох селах, зокрема в Агрономічному. Вінницька влада сподівається на співпрацю із громадою вінницьких хуторів. Територія цього населеного пункту також межують з обласним центром, але угоду з її радою поки що не уклали. Там є перестороги жителів вінницьких хуторів про те, що збільшаться податки земельні, а частина людей, які там проживають, вони переживають за ці землі, тому що вони є на сьогодні фермерами, одноосібниками і годуються якраз цією землею, своїх земельних паїв. Питання щодо укладання угоди депутати вінницьких хуторів вирішуватимуть на сесії у п'ятницю. Між тим у мерії навіть за відсутності документу про співпрацю вже налагодили транспортне сполучення із цим населеним пунктом. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».